одна з найголовніших красун Латинської Америки, унікальна в усіх сенсах Мексика. Якщо ви давно мріяли там побувати, маємо для вас хорошу новину. Через декілька секунд з української столиці Київ ми перенесемося до мексиканської столиці Мехіко. Але спочатку познайомтеся з дівчиною, яка в цьому нам допоможе. Всім привіт! Мене звуть Алла. Я з міста Слов'янська та вже 8 років як мешкаю за кордоном. Не знаю, куди зібратись подорожувати, але точно знаю з ким. Спонсор показу – торговельна марка «Авіасейлз». На дворі 21 століття, а в Мексиці і досі існує, хоч і умовний, але поділ людей на знать і простих смертних. За спостереженнями Алли, ті, хто вважають себе елітою, намагаються не перетинатися з третім сортом. У них різні райони для життя, школи, університети, супермаркети, госпіталі, різний круг оточення, друзі та пари для створення родини. І хоч перший клан живе так, ніби другого не існує, і навпаки. Нерідко в Мексиці можна побачити, як вікна крутих маєтків багатих виходять на скромні і занедбані будинки бідних. Таким чином і населені пункти теж розташовані у горах. Житлових секторів, які знаходяться на рівнині, дуже мало. І виходить, що будівлі не завжди сховані одна за іншу, а навпаки виростають одна поперед одної. Такому нелогічному сусідству є, на перший погляд, логічне пояснення. Корінні жителі Мексики, а саме індіанці, незаконно, на думку усього іншого населення, заселяють порожні ділянки міст і країни в цілому. Сподобалася місцина, почали на ній будівництво. Принаймні, так Аллі розказали місцеві. Зазвичай це шматочок лісу і поруч є річка. Але ділянка знаходиться поряд із населеним пунктом, що стрімко розвивається. Отже, там ці люди починають робити собі хатинку з якогось мотлуху та робити дерева у цьому лісі для обігріву і приготування їжі. Згодом цей сектор оточується новими будівлями, торгівельними центрами, гарними будинками і стає престижним сектором. А окупований гидкий шматочок не змінюється. Алла каже, що спочатку заселяти нічийні землі може прийти одна родина. Родини індійців зазвичай немаленькі – мамо, тато та мінімум 5 дітей. Коли одне сімейство вже більш-менш обжилося, до них приєднуються близькі родичі, у яких ще купа своїх дітей та родичів. Отже, так вони живуть кілька років, покращуючи свою хатинку, змінюючи мотлох на цеглу та цемент. І якщо їх не виженуть, то через деякий час інші їх друзі, родичі або зовсім незнайомі люди беруть з них приклад і теж переселяються у цей район, роблячи те ж саме. Намагатися виганяти їх з незаконно забудованої території – справа безнадійна. Вони ж корінне населення, отже і землі належать їм. Щоправда, каже Алла, особливо виганяти їх і не намагаються. Для місцевої влади індіанці – це додаткові голоси на виборах. Щоб переселити окупантів та побудувати щось нове, треба викупити їх землю, за яку вони вже просять мільйони песо. Так час від часу бідні мексиканці перетворюються на заможних, не вкладаючи грошей, а просто займаючи державну землю. Окрім дивно співіснуючих між собою мексиканців, в країні ще живе дуже багато іноземців. Деякі з них поколіннями залишаються в Мексиці. Нових народною мовою панаєхавших, як, приміром, наша героїня, теж вистачає. Крім того, стрімко зростаючи кожен рік населення Мексики, цього року складає біля 128 мільйонів осіб. Тому вже в аеропорту, проходячи міграційний контроль, відчуваєш, що тобі тут не раді. Те, що ви отримали візу, ще не означає, що вас пропустять до країни. Перевіряють вони дуже прискіпливо і багато кого відправляють додому, у країну громадянства. Щоправда, нас, українців, мексиканська неприязнь стосується менше, ніж інших приїжджих. Все завдяки нашій вроді. Місцеві чоловіки дуже охоче знайомляться з нашими україночками. Так, як і мексиканським жінкам подобаються українські чоловіки. У цьому сенсі іноземцям тут дуже раді.
Але треба бути дуже обережним, особливо дівчатам, бо місцеву мафію, торгівлю людьми ніхто не відміняв. Крім того, ваш принц може виявитися тим самим окупантом державних територій не дуже високих моральних цінностей. Багаті, які не помічають бідних сусідів, незаконно заселені території, які ніхто майже не відстоює, та потік іноземців, серед яких найбільшою прихильністю користуються українці. Мексика – країна, якій є чим здивувати.